В Україні залишилось понад 8 тисяч церков Московського патріархату. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну до Православної церкви України перейшло майже 600 релігійних установ. Про це свідчать дані OpenDataBot, інформує Censor.net. Найбільше переходів було на Київщині – 138, Хмельниччині – 125 та Вінниччині – 67. Попри те, що 19 жовтня Верховна Рада підтримала законопроєкт, який забороняє діяльність релігійних організацій, пов'язаних з РФ, на території України продовжує працювати 8193 церкви УПЦМП. 99% з них, попри вимоги закону, й досі не показали приналежність до патріархату країни-агресора у своїй назві. Найбільше церков Московського патріархату зафіксовано на Донеччині – 683, Вінниччині – 534, Дніпровщині – 527, Хмельниччині – 506. У Київській області зафіксовано 301 церкву УПЦМП.